козацького раду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава народу України! І ми молимося, молимося за нашу мудрість, молимося за наш спокій, молимося за все, що було добре, і повна гармонія була, і повна впевненість. За кожну людину на Майдані, за всіх, хто до нас їде, за всіх, хто до нас приєднається, і за всіх людей в світі. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Отже, багато людей, які вірять в Бога, турбуються тим, що ми тут співаємо чи їмо ковбасу. Дорогі мої, будьте спокійні. Будьте спокійні у тому, що ви не порушуєте посту. Тому що піст є для того, щоб ми разом зустріли народження Христа Спасителя. Він народжується у вільних серцях. Бог, який приходить до людини, знає, що нам є потрібно сьогодні не розвага. І не розвага нас сюди привела, але любов до свого народу, бажання свободи, справедливості і правди. Тому, коли ми маємо потребу цю свободу боронити, ми маємо бути живі. І щоб хтось не думав, що ми спимо, ми мусимо рухатися, щоб не замерзнути, не станути такими фігурками, якими хтось буде переставляти так, як він хоче. Але щоб ми вільним серцем, в чистоті і правді, славили Бога так, як він сьогодні нам дозволяє це робити. Будьмо спокійні і молімося. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодать.
А взагалі там Майдан вже зробив свою справу. Люди втратили страх, вони більше не бояться. Я хочу продовжити свою промову. Сказав мені приготувати ляльку цю, я її приготувала, я не знаю для чого. Давайте, Сергій, розказуйте. Ми просто з Русланою поговорили таким чином і вирішили. Раз я дав пропозицію, і ви її сприйняли, і це вже зброя в руках українського народу, то Оксана вирішила мене озброїти. Оцією палицею, якою ми разом з вами виженемо оцих самозванців і узурпаторів. Ви довіряєте нам? Ви доручаєте це зробити? Юра пише, Захарченко здав Попова. Попов Клюєв, а Клюєв здасть всіх. Здасть всіх. Не факт. Ну зараз влада почне шукати крайнього, це ж зрозуміло. Атом 55, так. Коли організатор, коли Майдан був студентський, єдине, що з ним можна було зробити, це розігнати, вбити. Не було з ким домовлятися, адже лідерів не було. Це був дуже сильний Майдан. На мою думку, цей Майдан набагато слабкіший. Чому? Тому що тут є три лідери, з якими можна про щось домовитися. З тим Майданом домовитися неможливо було. Тоді рухаємося. Або виконати його умови, або розігнати. Я маю на увазі це Майдан, який був Майдан без політики. Можна підспівувати. Де голоси? Не чую. До речі, Руслана на студентському майдані теж не відразу з'явилась. 16, добре. Я там зустрів чоловіку, і 16 не було. Дощі мало лята, але пішку яка була. Я знаю, все забула. Алекс Крис 90. Тут не переросте нічого, що те, що було на сході, по одній простій причині. Вже дуже багато військових, в тому числі діючих військових, виступали і сказали, що вони не підуть проти свого народу. Майданом, давай! Ви! Ще? Нью-Йорк, Київ на проводі. На дроті, вірніше, мабуть, так буде правильніше. Так, Революс, ти мені реально набрид з Тимошем. Ви прийдіть на Майдан і відчуйте цю атмосферу. Євровлад, я точно знаю, що олігархи санкцій бояться, як вогню. Де звук? Добре ще? Фух, опів на п'яту. Слава Богу, все спокійно. Так само добре не можна робити щось. Взагалі, давайте ті шаники більше брати на Майдан. А там 55. Якщо розженуть і буде кровопролиття, ти пишеш, прийде в тисячу разів більше, люди більше терпіти не будуть. Тут такі настрої досить радикальні серед учасників Майдану. Не дай Бог іще когось зачеплять. Ну я не знаю, що це переросте. От цього я й боюся, щоб влада не зробила чергової дурниці. Кадафі було набагато більше грошей, скажімо так. Давай знову. Тепер ми. А більше? А ще раз віче? А ще? Пане, не зло, не знаю, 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 пане, не зло
Революс, ти крім того, що Тимошенко найкращий лідер в Україні, більш нічого не пишеш. Ну ти ж звичайний троль. Молодці! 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 Ходіть сюди, Зенек. Подивіться, хто до нас прийшов. Хто був вчора? Пам'ятаєте? Хто вчора? Ви пригадуєте, які він пісні співає? Просто супер, правда? Все, Зенек, давай. Хто знає Зенека? Стрий є! Добрий вечір. Майдан. Стоїться? Стоїть. Є. Нам президент поставив йогу. Але ми маємо ялинку. За третій рік нам граємо та. А ти співай про українку. Ти заспівай про українку. Кличко, ніжне підкреслювання і так далі. Бан за нік. Роздасть по школі дітворі. Ніяк спокою нас не лишуть. Олександра з Праги, добрий ранок, Прага. Так, поки що все спокійно, дякувати Богу. І що тепер нам робити? Потилицю почухати чи з чого? Ми вже давно готові бити. Бо якого і є за що? Бо якого і за що? Тут капан з Вінниці навіть потикзав. Але спокійно, без фанатизму, товариство, бо є мирні люди. До нас бронепоїзд стоїть на запасній путі. Он славне місто Яйцеград, Станіславів, запрошує на свята в гості. І президента інсурать, припаси яйці, сало й тости. Припаси яйці, тупені опознані предмети, сало й тости. Червона лаха майорет, у Львові понад свинтарами. Читаю новини і сміюся. Опозиція знову заявляє про фальсифікації виборів. То там, то сям, то п'яте, то десяте. Вже набридло це. Скажемо, я не знаю вже навіть як назвати. То підготуйтесь до виборів. Вибори всього-навсього у 5 округах. Чим ви займаєтеся, люди добрі? Ні, їх знову обдурили, їх знову сфальсифікували. Мені вже, відверто кажучи, слів не вистачає. Скоро сам матюкатися розпочну. А вчора здох на фермі бик. І ми вже маємо язик. Спасіба жителям Донбаса. О, зацвіте українська раса. О, зацвіте українська раса. А Закарпаттю коло чопу. Нам один крок і ми в Європі. А Путін тисне тормоза. Ходи сюда, ходи сюда. Ходи сюда, ходи сюда. А де на йолці є Азаров? Альф Патріот, мене от така от чуйка, тобі чесно скажу, зараз ти пишеш, то ли знаєш, як може бути, олігархи пригласять лідерів опозиції, там все вирішиться, що зараз, саме зараз це відбувається. Могу висеть там цілий день, професор їде у Китай. Але найперша вимога Майдану – це покарання винних у побитті студентів. Друга – відставка Віктора Федоровича. А все інше то вже неважливо. Далі все піде само собою. Це так думає Майдан. Тобто, опозиція радіє, що там зібралося мільйон, півтора мільйона, два мільйони.
Але для чого вони тут зібралися? Вони не зібралися підтримати опозицію. Вони не зібралися підтримати Кличка. Вони не зібралися підтримати Яценюка. Вони не зібралися підтримати Тягнибока. Якщо вони цього не розуміють, то їм буде капець. Але ми маємо явину. Стаємо, хлопці, на Майдані. Постоїмо за Україну. Стаємо, хлопці, на Майдані. Постоїмо за Україну. Мало! Дякую вам. Це джекпот. Студент Юрко. Студент Юрко. Я прошу до мами звернути. Два рази. Ну, я маю на вас студент Юрко, то пізно така Юрка. Для студента Юрка така пісня написана була після тої суботи. Але зараз прошу, і прошу так поважно, от вони мали три рази на день. Вони рано, обід і вечір. Майданом свої крила розпустив. Піднімайся, Україно, хто живий, здавай в ряди. Бо Майдан – то наша воля, наша сила, прапори. Піднімайся, Україно, піднімаємо до гори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є. Моє серце на Майдані, чуєш, мамо, серце б'є. Бо Майдан – то наша воля, сино жовті прапори. За майбутню нашу долю піднімаєм до гори. Світний вітер до Європи і в Майдану донесе. Слава вільній Україні, лиш вона понад усе. А Майдан – то наша воля, сино-жовті прапори. За майбутню нашу долю піднімаєм до гори. Бо Майдан – то наша воля, сино-жовті прапори. За майбутню нашу долю піднімаєм до гори. Слава Україні! Рим-слава! Слава Україні! Рим-слава! Слава Україні! Рим-слава! Я Зенек зі Стрілля. У нас люблять коментувати, але я хочу... Ото сніг пішов і нагадалася мені дитинка. Руслана, ще раз, добрий вечір. Тут мене дописуючи в чаті вимагають забанити тих, хто пишуть про Юлю, тобто я вас попереджаю. Ось, крім того, як би це не звучало, можливо, провокаційно, але люди не розуміють, чому висить великий портрет Юлі Тимошенко на ялинці. Адже там, на їх думку, а на їх думку мав висіти Янукович. Невже організатори цього не розуміють? Пам'ять про тих, хто був перед нами. Як завіє снігом, ті твої стужки, стукаємо в двері, ми колядники. Нова радість стала, ти за вікном,
твої з дитинства, замилості його. Пам'ятаєш, друже, хату на краю, де світила мати свічечку свою. Та стара хатина і мала коляда, дотепер у серці сяду свіча. Та старенька мати мала трьох синів, як усіх найменших у її Андрій. Зараз знайду цього Кличка. Вислав за свободу у сибірський рай. Пам'ятаєш, друже, хату на краю, де світила мати свічечку свою. Дотепер та свічка у серці моїм, не забудь про неї, і ти, друже. Знову крутить снігом ті ж самі стежки, та ж сама хатина і ми колядники. Та немає світла, двері на замку, і колядувати вже нема кому. Не діждала мати сина із тюрми, і закриті двері колядами ми. Дотепер та свічка у серці моїм, не забудь про неї, іди з дружині. Дотепер та свічка у серці моїм, не забудь про неї, іди з дружині. Слава Україні! Студентське братство, я прошу уважніше віднестися до того вільного університету. Хлопці, таке виглядає, що у вас сесія буде на Майдані. Я нині йшов. Дуже мале відвідування в вільному університеті. Студенти зініціювали це, і тому попрошу на ті пари ходити, бо ми у вас будемо сесію тут приймали, тому на Майдані будете здавати екзамен. Саночка, а можна я Марусі передам привіт? Марійці, бо я пішов з хати 2-го числа і пішов на... Марійка, тобі привіт від Зенека. А добре, жінці, добре. Марійка, зараз. Я пішов за хлібом 2-го числа. Зеню, Марійчка називається. Так. Привіт, передаю. Андрюха Вольт, буду радий тебе бачити. Давайте махаємо ручкою. Марійка, привіт! Давай, але співай файну пісню для неї. Вже зацвіла магнолія в саду. Та що ми з того, як не пахне астердин. Заїхав я в Америку чужу, а кожну ніч, мабуся, мені стид. А я не хочу. Революція, тобі зараз покажу просто йолку і Тимошенко на йолці. Іду до хати із новим чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Іду до хати із новим чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. А вдома все своє, там рідна хата. Там все моє, і друзі, і сім'я. І на порозі стара мати, Маруська скаже, хто то, а то я. А я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й кубасу. Їду до хати і знову чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати і знову чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Я видів все, Бродвей і Хайвей. Я перейшов з Нью-Йорку по Канзас, а навесні вертаюся до неї. Нема Марічки кращої, як у нас, а я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й кубасу. Їду до хати із новим чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати із новим чумайданом. Goodbye, Америка, не кажу, I love you. Дякую. Я вам щиро дякую, друзі. Щиро дякую за такі. Я навіть не знаю, як це назвати. Я це живу, і той зв'язок ото між серцями, ото тримає, певно, нас всіх разом.
Я дійсно не хочу бути емігрантом. Повірте, 8 разів туди-назад літав, мені там казали, Зенек дурний, ти маєш хворобу. Ти маєш хворобу на Україну, і тебе то не вилікує. Їдь до хати. Я так зробив. Ще? Ви мене зараз заведете. Але я попрошу, дайте, напевно, штур, бо я щось... Дайте дрота до гітари, бо ніц не чути, я погоджуюсь. Дивіться, Я не привик співати. Закі буде дрота йому чіпляти, ходіть сюди, ви маєте оголошення. Давайте, беріть мікрофон, той не чіпайте вже, а цей беріть. Доброго ночі, громадяни України. Я хочу сказати, я начальник штабу афганців, і тут є 10 чоловік від партії регіонів розклеює наклейки. Ось такі наклейки, дорогі друзі, не чіпайте їх, напоїть чаєм. Тут написано «Єднайся заради України». Ще й досі не можуть вони зрозуміти, що ми давно з'єдналися заради України. Так що, шановні, виходьте, подивіться концерт, напоїть вас чаєм, ніхто вас бити не буде. Вони хочуть, щоб їх побили, тоді показали на камери і щоб сказали, який кровожадний Майдан. Так що, будь ласка, подивіться на них, похлопайте поближче, подивіться концерт. Все, дякую вам. Дуже. Так, камери покажіть, будь ласка, ще раз ці наклейки. Можна? Оператор, дивіться. Видно? О. Нас закликають єднатися. Ми вже з'єдналися. Я погоджуюся з нашим комендантом. Все, Зенек, давай, ми тебе чекали. Всі запам'ятали, так? Добре. Час від часу буду показувати. О, так, попереджаю всіх. Ще більше. О, нарешті. Ще раз побачив в чаті слово Юля, Тимошенко чи ще щось. Буду банити. Ми тут взагалі-то розмовляємо про інше. Ми є громадське, скажімо так, телебачення, а не якесь там політичне. Ми політики взагалі не обговорюємо. Є собі та є. Хай буде. Без них, в принципі, нікуди, на жаль. А разом з тим. Я вам розкажу, як буде з Тимошенко. В принципі, так як я думаю. Зараз в випадку перемоги опозиція переможе, поділить між собою портфелі, а потім випустять Тимошенко. Але портфелів на неї вже, мабуть, не залишиться. Ну там якийсь, може, маленький портфельчик. Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! А ти казала, понеділок. Підем разом по маринок. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Знов. Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! Ти казала у вівторок. Підем разом на 7:40. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! Хоп! Хей, хоп! Далі середа. Ти казала у середу. Підем разом. Ростислав Шугалевич, не завжди. А я прийшов. Підманула, підвела. Хоп! Хей, хоп! Ще раз! Хоп!
Революс, вибачення приймаються. Там на тій барикаді заснулися, ти що? Ей, добре, тепер почув. Саня, давай слухай барикаду. А ти казала, ти... О, четвер. Підем, підем на мудро. А я... Ха-ха-ха-ха. Під. Барикада. Хоп! Мамі гітарин де? Хоп! Ей! Ми зараз підемо гет. Черв! Хоп! Ей! А ти казала у п'ятницю. Підем разом на вулицю. А я прийшов, тебе нема. Тут запитують, які мої основні три вимоги як представника Майдану. У мене є одна вимога. Змінити систему влади управління країною з такою, яка є, на таку, в якій громадське суспільство громадянське буде мати вплив на прийняття рішень важливих для країни. А також створити механізм відзиву президента, депутатів, суддів, да будь-кого, хто порушує закони. Для того, щоб людина, яка порушує законодавство країни, була відповідальною за це. Це моя єдина вимога, в принципі. Не політика пише, зі мною на варті біля барикад вчора був хлопець з Рівного, який третій день не спав. Ну, ось я думаю, що саме ця людина заслугована на те, щоб політики дослухалися до її думки. Чомусь я тут не спостерігаю зараз жодного політика. Останній буде з годині о 10-й вечора. Алекс Криш, к сожалению, всю систему не изменишь. А чому ти так вирішив? Так, я розумію, що це не справа одного дня. Доброго ранку, Андрій. Таке вовно було. Зеню, давай писати пісні для Майдану, давай, зробимо цілий альбом. Я завтра візьму барабани, буду грати на барабанах. Бочку тут поставлю. Поставлю бочку тобі, що хочеш поставлю, буду грати на ньому. На ньому. А ти будеш куплети складати. Годен? Добре, там пісня пам'яті. Але дуже світла пам'яті і оптимістична. Давай. Називається українська. А ось Якоб КР запитує, як це зробити. Я вам відкрию одну невеличку таємницю. Ми і не тільки, ми різні спільноти людей. Вже дуже давно, вже мабуть років півтора. Це як мінімум, збираються в організовані спільноти, тобто, і раз в тиждень, два рази на тиждень. Десь збираються на певній території, це можливо навіть в кафе, ну будь-де, в офісі, в когось, таке інше. І обговорюють про те, як потрібно змінити країну для того, щоб вона розвивалася, а не гниділа. І певні схеми та механізми вже напрацьовані. Про те, що гріх, про те я добре знаю. А покажіть мені, ну хто тут назріхав? А я робив колгоспі, все прилежно. Це я для політиків на замітку. Тобто вони не єдині, хто працює в цій країні. Громадянське суспільство живе і воно працює. Незалежно. Хех, думаю, тепер ми зажиємо. Сижу в конторі і собі чекаю, коли нам маму з неба подадуть. Покуру тачку смажу, віддихаю. Плоди від незалежності не йдуть. То що комуна і москаль напроти. Звізда Давида нам затмила шлях. Вже 20 літ ми місимо болото. Я думаю, десь за місяці три, за півроку сформується дуже потужний саме громадянський рух, який зможе впливати на ситуацію, яка є в Україні. І політика повинна буде з цим рахуватися.
ходив я часто в гості. Їх заставлю. Пішов до хати, притягнув, що можна. Я все життя прожив у Бандерштаті. Тепека я поїду на Донбас. Там навіть має шахти в кожній хаті. Зароблю гроші і вернуся до вас. А як поверну, то положу душу в тіло. Душа летить, а тіло от лежить на банку. Від самого душа летить, а тіло от лежить. Від самого ми ложим своє тіло на президентів і на цілу власть. Давайте, хлопці, разом візьмемо тіло. І Господь почує нас і може щось додати. Давайте, хлопці, візьмемо за тіло. Господь почує нас і може щось додати. Чайку? До чайку щось принесете? Хорошо. Дякую. Шановне товариство, шановний Майдан, дорогий мій Майдан, давайте справді з Майдану і візьмемося за справу. І я вірю, що такою силою ми нам під силу будь-яка справа. Чубкейс, ти запитуєш, як там люди на кордонах Майдану. Ну, стоять. Слава змушені Україні! Стояти. До речі, ви тут запитуєте, чи можливий 2000 рік варіанти. Я прошу, а як ви потім гітару, і завтра пояснити співав, людям, які тут стоять на барикади, ті, хто прийдуть до влади, якщо влада добре зміниться або не чесна зміниться? Музика. Як їм пояснити, просто що, хлопці, дякуємо музика вам за тепер те, що ви стояли, ви класні, але більше ви нам не потрібні. Кажіть, будь ласка, як ви думаєте, що ці люди будуть робити? З Івано-Франківщини, але не підписалися. Атом 55. Ні, не виключаю печеньку. Мені тут добрі люди бачать, що я тут сижу, мерзну, пропонують допомогу. Взагалі Майдан, він так якось побудований, сформований. Тут все будується на взаємодопомозі. Людина бачить, що я тут сиджу, не відходжу, вже довгий час підійшла, запропонувала мені, що мені спросила, що мені потрібно. Я попросив чаю. Якщо жінка стоїть на Майдані, і в неї півторічна дитина, і вона не працює, але вона відважно стоїть тут, то я думаю, треба зробити таку ініціативу. Дорогі волонтери, послухайте мене, зробіть для таких людей окрему скриню і допомагайте, щоб люди, в яких такі ситуації складні, але вони мужньо так роблять, щоб в нас були такі ініціативи. Я прослідкую, я цю записку окремо собі залишаю. Тепер, Зенек, в мене для тебе є відповідь. Звукорежисер поставить фонограму. Але слухайте, голосу в мене немає. Що в мене вийде, я не знаю. Поїхали. Буду реп читати. Все, запускай музику. Тут говориться, як летіла із Майами на Різдво. Дуже я втомилася. Київ, Львів, Одесу, Харків, замало. Freedom for Ukraine, так я з тобою лиш згоден. Лише Москва лишилась. Майдан не війна, а лише одна битва. Слухайте сюди. Битву 2004 року ми програли, я маю на увазі громадяни. Тепер товариші в місті, back in USSR. Ой, кувана зозолечка у Москві, кукушка називається. Ігор 65-72, так, я з тобою згоден, це не є революція в чистому її вигляді. Часи вертаються, бекен ЮССА, тепер товариші в місті, бекен ЮССА. Згущен там ось олів'є і плод, і на Кремлі звезда, і будь готов, і всегда готов. Здесь товарищ много точек, хочешь слава красты очень нам. Вау!
Марічка заміж за чужого пана. Засумуєш за золечка, прийдеш до Івана. Не ходи, Іване, майми, варто чи не варто. Будеш, як там шат жемчужин, будеш гастарбайтер. Ей, товариш, налівай свята тепер. Новий рік до нас прийшов. Але як ти народився в СРСР, ти себе відчуєш знову. Чик-чик-чик-чик. А батьків ЮСА, цих товаришів вместе. Батьків ЮСА, цих товаришів вместе. Батьків ЮСА. Зараз я скину свій лінк на себе в Фейсбуці. Приєднуйтесь. Ой, Марічка, чечері, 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 розчешили кучері, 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 розчешили кучері. Помагайте, бо я голосу не маю. Тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивити, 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 як все буду ганьбити, ганьбати, ганьбити. Як все буду ганьбити, ганьбати, ганьбити. Хей, хей! Хей, хей! Ой, що то за хлопець, як зветься, що він так до мене сміється. Я б його любила душею, душею, тож він назвав я своєю. Лунає на нас в чаті дуже багато слушних пропозицій, але в чаті вони пролітають, забуваються. У кого є якісь пропозиції стосовно, але будь ласка, конструктивні. Скидайте мені в лічку, я їх озвучу на громадській раді Майдану. Ось хто за хлопець кружа, я б його взяла за мужа, я б його робити не дала, не дала. Красоньки і тримала, я б його робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Зараз концерти були і будуть, але з вашою допомогою, можливо, ми побудуємо кращу країну. Буду радий будь-яким конструктивним пропозиціям до себе в лічку. На весіллі люди, як би мені знати, як би мені.